Російські агресори на Сході привітали українських військових зі святом потужними обстрілами. Атаки бойовиків зафіксували біля Авдіївки. Вдосвіта окупанти вдарили по околицях міста із заборонених Мінськом мінометів 120-мм калібру. Унаслідок цього сталися 23 вибухи, повідомили у штабі об'єднаних сил. Заборонений калібр ворог застосовував і біля Широкиного напередодні, а поблизу Кримського накривав вогнем із БМП. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 8 разів атакували укріплення армійців. В українському війську без втрат.